Мандарини, апельсини, грейпфрут та помело. Запах та смак цитрусових – один з головних символів Нового року та Різдва. Прилавки місцевих ринків вже наповнені фруктами, проте покупців біля них небагато. Порівняно знову із прошлим роком торгівля дуже слаба. У цьому такий день, як сьогодні, була очередь у нас, а тепер, ви бачите, людей взагалі нема. Люди чи пороз'їжджалися, чи де подівалися. Коротше, ціна нормальна, ціна приємлива. 65 гривень, я думаю, то невелика ціна. А мандарин такий вкусний, що то диво. Просто. Так що приходьте, беріть, купляйте, їжте. Просто людей нема. Мандарини Італія, Іспанія, Турція, ну мандарина дуже вкусна. Дуже вкусна, просто нема людей. Навірно, із-за війни, або із-за чого, ну взагалі нема людей. Італія, Туреччина та Азербайджан. Саме з цих сонячних країн і везуть екзотичні фрукти. Цінова політика різниця в залежності від походження плодів. Стартує 65 гривень за кілограм, найвища ціна – 120. Стільки вартують мандарини з Італії. Привозять з різних країн походження – і Турція, і Греція, і Італія. Просто кожен бере по своїй мірі можливості, кому яка ціна підходить. Звісно, брали б кращий товар, але в основному беруть дешевий. Турцію 65. Люди стали або бідніші, або вже не так святкують. Щодо більших плодів, а саме помело, грейпфрут та апельсин, то тут ціна трохи вища. За кілограм помело покупцям доведеться віддати в середньому 100 гривень. Кожен щось хоче удивити дітей чимось таким незвичайним. Мандарин можна і кожен день купити. Вони не дешеві. Ну, якщо маленьке помело, 100-115 гривень. Ну, грейпфрут 50, 40, 35, в залежності вже теж, який грейпфрут. Мукачівці залюбки купують цитрусові та зізнаються, що саме такий смак мають різдвяно-новорічні свята. Купляю. Да, передодні свята кожна людина, як то кажуть, хоче себе і себе, і свою родину почастувати таким, як то кажуть, смаколиками. Фрукти. От. Наразі приємлімо, а там далі буде видно. Подобається, звичайно, не тільки мандаріни. Тут, бачите, великий асортимент. Я бачу вже, що є і гранати, і банани, і лімони. Ну, можна в одній точці отоваритися, як то кажуть. Ціна не дуже. Ну, що не? Дорого. Купляємо мандаринчики і дітині, і собі. Та кажуть, що ціни досить зависокі. Проте потішити себе та родину все ж хочеться. Смачне. А багато купляєте чи не? Ну, до кілограма. А цінова політика як вам? Ну, можете не кричити золото? Ну, не можуть, звісно, але іноді треба купити. Дорого і все. А купляєте все одно? Ні. Не купляєте? Не вистачає грошей. Продавці розповідають, що в аналогічний період минулого року ціни були саме такі. Проте покупців було значно більше. Ажіотаж очікують ближче до Різдва та Нового року. Адже кожен новорічний стіл не обходиться без смачних та запашних цитрусових.